Американців кличуть у ПВК «Вагнер». Якщо ти справжній патріот тієї самої великої Америки майбутнього, вступай до лав російської армії. І це не чийсь невдалий жарт. Пропагандистський відеоролик у своєму телеграм-каналі оприлюднив засновник і очільник Вагнера Євген Пригожин. Це не та Америка, про яку мріяли її засновники. Це осередок зла, який знищує цілий світ. І сьогодні єдина країна, що бореться з цим злом, Росія. Злом у цьому міні-сюжеті виступають найбагатші американці та їхні родини. Їх автор ролика називає, цитую, «кубками сімей, що перебрали на себе роль богів, і тепер убивають мирних людей та руйнують держави». Тим часом офіційна американська влада оголосила ПВК Вагнера поза законом. Ми маємо багато свідчень того, що бойовики-вагнерівці загрожують стабільності всюди, де несуть службу. Вони підривають місцеве управління, грабують природні ресурси, порушують права людини. Наприкінці січня злочинцями вагнерівців назвав американський Мінфін і запровадив санкції проти всіх причетних до ПВК. А напередодні підозру Пригожину у скоєнні численних воєнних злочинів оголосив Офіс Генерального прокурора України. Час припиняти криваві гастролі росіян, які прикриваються іменем відомого композитора. За матеріалами слідства, керівник ПВК «Вагнер» займався вербуванням і відправкою бійців на війну проти України та відповідальний за тисячі воєнних злочинів. Як і кого вербували на війну з Україною, шокувало цивілізований світ. Поки до лав Збройних сил Росії добровільно і не дуже мобілізовували чоловіків призовного віку, Пригожин гастролював по тюрмах. 180 днів, отработали так, как надо. Все проявили мужество, героизм. Мне нужны ваши криминальные таланты, чтобы убивать врага на войне. Та практика показала, так звані навички мобілізовані в'язні застосовували не тільки і не завжди на полі бою. Начали привозити заключених на воєнну службу з різних колоній Російської Федерації. І в цілому как было раньше отношение, как стало с приездом заключенных, изменилось. Как-то за людей перестали считать. 26-річний Андрій Медведєв служив у російській армії та з 2014 року воював проти України на Донбасі. Торік у липні став до лав ПВК «Вагнер». Застав таку ситуацію, коли приїхали служби безпеки «Вагнера», привезли двох відказників, двинули річ, то, що предатели, изменники, трусы, публично убили людей, розстріляли. Та для Пригожина подібна жорстокість – частина норми. Торік у листопаді мережу сколихнуло відео, на якому вагнерівці забивають кувалдою по голові свого бійця, що повернувся з українського полону. А коли у Європі заговорили про визнання ПВК «Вагнер» терористами, похизувався на камеру футляром від скрипки із закривавленою кувалдою всередині. Аналогічну тактику використовує глава найманців і на фронті, коли просто закидує ЗСУ трупами своїх бійців. Це лише один із цвинтарів на околиці станиці Бакінська, що в Краснодарському краї. Ще більше могил, як правило, безіменних у Донбаських степах. Всі путі к Артемовську пробивали, грубо говоря, просто по тілам, по трупам своїх же. Потери були великі і... Ті, кому пощастило не загинути, а повтрачати кінцівки, до тюрем не повертаються, навіть засуджені до довічного ув'язнення. Нещодавнім убивцям і гвалтівникам Пригожин обіцяє ледь не особисту протекцію. Часть із них сиділи в лагері, у них по два дні сроку залишилося. Їм просто родину хотіло захищати. Поэтому треба розуміти, що вони абсолютно повноцінні члени общества. Да больной чоловік, ну як? Любой, мне кажется, специалист сделает заключение на него, посмотря, и скажет, что данного человека надо изолировать от общества. Не сила изолювати Пригожина, Андрій Медведєв утік сам. Незаконно перетнув північний кордон і попросив політичного притулку в Норвегії. Чи надавати його в обмін на співпрацю з міжнародним слідством в Осло поки не вирішили. А в Офісі Генпрокурора України наголошують, покарання не уникне ніхто, навіть утікачі, які покаялися. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».